Такий вигляд сьогодні має будинок, що палав у ніч проти суботи. Село Старовірівка, 2, Красноградський район. Зайнялося тут близько 4 ранку. Я як перелякалася, вікно у мене ось так. Я думала, наш колодязь горить. Раїса Гранкіна разом з чоловіком живе за 3 хати від згорілої. Розповідає, кинулося будити чоловіка, той 15 років працював пожежником. Я одягнувся, вийшов, пішов дивитися, а там же верх згорів. Володимир Гранкін говорить, у будинку тієї ночі було 5 бабуся, її 15-річний онук та 3 правнуків. Старший з хлопців вивів усіх до приїзду рятувальників. Наймолодшого школяра, 8-річного хлопчика, із вогню витягував сусід Василь. Тричі лазив. Раз поліз, не знайшов. Другий раз поліз, теж не знайшов. Воно ж темно, світла немає, ліхтарика немає. Тоді, каже, я йду, перечепився за щось і раз-раз ноги намацав. Каже, витягнув та у віконце туди. Це фото сусіда-рятівника Василя Чередниченка. Спілкуватися з журналістами сьогодні соромиться, розповіла дружина чоловіка телефоном. Не відчиняє і сусідам. За Василя спілкуватися виходить теща Світлана. Каже, у нього у самого 2 дітей, тож зять і кинувся у вогонь. За сусідських, як за своїх, переймався. Пішов і все. І спас дітей. Тим більше, один мальчик, він больний. Просто пішов і все. І врятував дітей. Тим більше один хлопчик, він хворий, той, що сильно надихався. І ще б пару хвилин, як з його слів, він би не вижив би. А що тут гадати? Що тут роздумувати? Господарка згорілої хати Віра Сліпенчук зараз живе у будинку онуки. Пригадувати ніч, коли рятувалася з дітьми з вогню, не хоче. 75 років вже бабі вмирати треба. Не треба вмирати, треба онуків доглядати. Не хочу. З допомогою для школярів сьогодні приїхали їх вчителі. Мати старшого із хлопців Дениса не стало 5 років тому. Мати молодших на заробітках, розповідає директорка ліцею Оксана Колядинська. Зібрали речі, у кого які є, привезли продукти харчування, привезли. Допомагаємо своїми силами, хтось фінансову невеличку допомогу. Ми всі, як місцеві, всі один одного знаємо. Ніна Савченка викладає Денису українську, говорить, він із бабусею завжди сумлінно доглядали за малими, допоки батьків не було. Денис – молодчинка, ми ним пишаємось, що не розгубився, що допоміг врятувати. Він перший помічник – розтопити, допомогти, щось зробити. Він бабусин перший помічник. Дениса, який вивів з вогню бабусю і 2 дітей, рятувальники відзначать подякою сусіда Василя Чередниченка, який кинувся у полум'я. Планують номінувати на звання герой-рятівник року, каже речник надзвичайників регіону Євген Василенко. Так, він ризикував своїм життям, але, як ми бачимо, якщо дитина врятована, то дійсно це його дії були вчасними і вірними. Василенко говорить, за попередньою версією, пожежа почалася з короткого замикання біля лічильника, той висів у передпокої. Вогонь охопив понад 80 квадратних метрів, хата вигоріла вщент, її не відновити. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов, новини на Суспільному, Харківщина.